Жителі села Терново скаржаться. На вулиці Лесі Українки зробили неякісний ремонт дороги. Під впливом дощів і стічних вод дорожнє полотно почало нищитися. Показалася дорога, а обратно треба було ремонтувати так. Некачественно зроблено, там навіть вони дуже правили. А гроші куди взагалі діваються, не знати. Добре зробили, бо заламується, то яка ти вода, не туди, де треба шанс, я було покласти нормальний. Треба було мати глибокий шанс і бордюр покласти. І все була проблема на місці. Поламалася дорога. Ну, дивіться, вода пішла і підмила, і поломилася дорога. Ну, та тепер треба її зробити, обновити, або як, або ну, щось зробити треба, аби не ломилася далі. За рахунок сільської ради було завезено щебінь для відновлення дороги. Проте через брак коштів ремонт все ж не розпочали. Це я привіз, я хотів залити за наш счет, за сільської ради. Або грошей немає, та й все, так все стало. Ремонтом займалася фірма з Вінниччини. За словами її представників, проектом не були передбачені бордюри. Фірма з Вінниці, вони всю дорогу нам робили, але не дуже качественно, мені не дуже подобається, як вони зробили. А де той проєкт, або що, я його на очі не бачу. Зверталися, вони кажуть, що то треба було у проєкт унести, і вони б були, поклали відбойник. Місцеві жителі сподіваються, що відповідальні за ремонт дороги відгукнуться, адже асфальт продовжує руйнуватися і є аварійно небезпечним.